Вітаю вас, друзі, як завжди, по цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 1000000% буде така, тому що у нас сьогодні дуже круті і почесні, і цікаві гості. Власне, напевно, тільки в Україні могло би сформуватися така історія, коли, скажімо так, держава, м'яко кажучи, не встигла до початку повномасштабного вторгнення створити нормальні, скажімо так, навчальні центри і школи там для навчання військових, дуже різних, і від дронів до всього, ну, всього решти. Скажімо так, вони існували, але до них і досі такі питання, що вже бачите, до чого доходить, що нам Верховна Рада має приймати певні речі про мобілізацію, щоб люди мали право потрапляти не в навчальні центри, а напряму в бригади, яких будуть вчати. Це до питання, наскільки важливе питання ми сьогодні будемо обговорювати. І з ким, друзі? Якраз людьми, які мають досвід створення одної з, напевно, з найефективніших, найкрутіших, ну це не скажеш приватних, ну, напевно, громадських, це буде більш правильно сказати, громадських військових шкіл, тобто структур, які навчають всьому, від дронів до дуже великої кількості інших напрямків. Я думаю, всі з вас чули слово «Буревітер», тому що це якраз вони. І от якраз засновниками цієї дуже цікавої ініціативи, яка вже, ну, яка ініціатива, вже дуже діючої, крутої структури, яка вже понад 2 роки вчить, а от скільки вони самі скажуть, людей на місяць, пан Орес Білоус і пані Тетяна Остра. Вітаю вас. Добрий. Нормально представив? Нічого там зайвого не сказав? Ні. Все чудово, дякую. Раді тут бути. Дякую за запрошення. Дуже дякую, що ви знайшли час. Ну, по-перше, якщо можна, ви просто давайте, для тих, хто не знає, ви розкажіть взагалі про структуру, чому ви вчите, як ви вчите. Ну, і з того, що я маю на увазі публічна інформація, щоб люди розуміли. Раптом, хто не знає, що таке Буревітер, shame on you, звісно, якщо ви досі цього не знаєте, але прошу вам слово. Наша громадська організація, військова школа «Буревітер», розпочала свою діяльність із саме напрямку підготовки. Угу. Зараз же ми маємо 3 основні напрямки діяльності. Я так коротенько окреслю кожен із них. Перше – це підготовка. Підготовка – це мається мобілізованого до будь-якого мобілізованого, мають на увазі? Чи, ну, щоб розуміти. За певними напрямками підготовки. Ага. У нас 14 напрямків підготовки. І тут ми працюємо лише з військовослужбовцями, з тими, хто вже з військовим квитком і вже десь присутній в якійсь бригаді, частині і так далі. З підготовки ми йдемо в 14 напрямків, про них поговоримо трошки пізніше. Зараз, щоб дати загальну структуру, розповім, чим ще займаємося. Окрім цього, ще є напрямок такий самий за потужністю і кількістю залучених зусиль і часу – це вивчення і впровадження досвіду. Англійською часто можна почути назву «Lessons learned». В Україні це вивчення і впровадження досвіду. І тут ми розвиваємо цей напрямок методологічно для Збройних сил, спільно зі Збройними силами, з Міністерством оборони та Генеральним штабом в рамках нашого стороннього меморандуму і працюємо над багатьма різними дослідженнями, проєктами от саме в той бік. І третій напрямок нашої діяльності – це проєктний. І тут ми беремо проєкти від Міністерства оборони, від підрозділів, частин, навчальних центрів для того, щоб взяти якийсь шмат роботи, які ми можемо здолати за певний період часу, виміряти конкретний результат, наприклад, запустити певний напрямок підготовки в конкретному навчальному центрі, посупроводжувати і відпустити. Це от третій наш напрямок. Я єдине вас хотів уточнити і для себе. Я, до речі, чомусь був певний, що ви там, який там центр, яким я займаюся, ви теж вчите цивільних. Тобто, грубо кажучи, от якщо людина, наприклад, прийшла, вона мобілізувалася, умовно кажучи, Буревітер не може стати замінником навчального центру офіційного Збройних сил України. І він, якщо він ще не в ні в якій бригаді, ця людина до вас потрапити не може. Тільки якщо він вже отримав після навчального центру умовно там розподілення венну бригаду, він тоді може, якщо бригада відпустить, тоді він до вас, чи як? От поясніть, як це відбувається. У людини повинен бути військовий квиток, це повинен бути військовослужбовець. Ми так не працюємо з цивільними. А от чому? Тобто, от я давно хотів спитати, чому? Різні є причини, але там настільки багато роботи з військовослужбовцями, що робота з цивільними – це буде зовсім інший світ, зовсім інший ринок, зовсім інші методології, техніка, там, процеси робочі. Ми просто ще поки що не знайшли навіть ресурсів для цього. І ми сфокусувалися винятково, як громадська організація, на тому, що в нас є війна, нам потрібно терміново допомагати військовослужбовцям там, де їм потрібна допомога, підсилювати державу і рухатись в цьому напрямку. І там не почати край роботи, просто навіть не думали в іншу сторону ще. Я просто чув про цивільних, тому що ви ж розумієте, які гігантські запити людей. Я думаю, не мені вам розказувати про те, які претензії є до наших навчальних центрів з точки зору
якщо це словом підготовка можна назвати, якщо чесно, давайте скажемо, ну я не буду називати цих навчальних центрів, ви краще мене знаєте, про що мова йде. Просто який був би шалений попит на вас? Умовно кажучи, наприклад, якщо ви видумували з Міноборони, що якщо людина пройшла підготовку у вас, то потім вона, наприклад, може напряму йти зразу в бригаду, там, ну, чи щось таке, наприклад, при мобілізації я маю на увазі. Це так, те, що в голову перше ж прийшло. Ну, там дуже багато складнощів формальних. Ми би як громадська організація ніколи би так не змогли зробити. Нам би треба було реєструвати свою військову частину, і тоді далі пішли, поїхали, це би закінчилось дуже довго. Прибрали звідти і поніслась би. Да, абсолютно. А насправді ми пробуємо це допомогти вирішити. Ми приєднуємося до різних навчальних центрів і просто допомагаємо їм ті процеси, які у нас вже краще виходять, інтегрувати до них. Наша ціль основна, то все, що ми навчились робити, доінтегрувати в навчальні центри. Це довший процес, ніж займатися з цивільними. Але теоретично, якщо ми зможемо ті наші процеси віддати в Збройні Сили і там це все підняти, воно вже там буде назавжди працювати. А як вас приймають навчальні центри? Мені дуже цікаво. По-різному. Інтелігентніко сказали, порізав. Я просто являю собі офіцерів, одразу от конкретно тих, про кого я думаю. От мені цікаво, як вони вас приймають, що опять діти прийшли, які всіх. Інколи перше враження буває таке, що ми намагаємося конкурувати з тими навчальними центрами, які є вже в державі, які є в Збройних силах. Це не так. Дисклеймер, ми ні з ким не конкуруємо. Ми навпаки існуємо для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, підтримувати їхні зусилля. І ми навпаки партнеримося із іншими громадськими організаціями, які забезпечують підготовку, і з тими, хто вже забезпечує підготовку у Збройних Силах. Тому на початку нашої діяльності сприймали, хто ви. Потім сприймали, що, ну, напевно, якісь конкуренти хочуть там щось собі придумати. Зараз нас, на щастя, мабуть, вже не сприймають як от таких учасників цього процесу, а повноцінних учасників процесу, які підтримують, допомагають підготувати за певними спеціальностями військовослужбовців. І тут коротесенький коментар стосовно базової загальновійськової підготовки, яка була б, наприклад, необхідна військовослужбовцю, який щойно мобілізувався. Тут у нас є лише кілька напрямків, які займаються базовою підготовкою. Це там такі, як топографія, ми в співпраці з іншими організаціями працюємо по ТАКМЕДу, у нас є трішки там орієнтування на місцевості, але трішки зв'язку, але в основному наші напрямки підготовки, вони спеціалізовані вже під певних фахівців у Збройних Силах. Зрозумів. Ну тому, да, це надто широке коло вчить бігати з автоматом, напевно, для цього не і треба. Вони динамічні. Насправді, коли ми бачимо, що Збройні Сили вже налаштували якісь процеси, в них там запустилося, ми більше не бачимо потреби витрачати гроші організації на те, щоб дублювати процеси. Ми максимально пробуємо віддати їм це все те, що ми вміємо. Навіть ми з задоволенням можемо допомогти віддати там і техніку, якусь часом, яка нам вже не потрібна, і ще щось, і відкривати наступний, в якому вони ще просто поки що не встигли. Ми їх не звинувачуємо. Ми розуміємо, що в них багато роботи, багато справ, і вони не такі динамічні, як громадська організація. І саме того вона існує, як оперативна пам'ять в комп'ютері. Ми швиденько щось прокатуємо, воно добре виходить, тримайте. Знов щось спробували, тримайте. І справді так спрацьовує поки що. Ну, а тепер давайте розкажіть конкретно, якщо можна, про те, конкретно кого ви готуєте, тому що це, напевно, найцікавіше. Скільки? Вас дуже багато знають, знову ж таки, Боровітер, всі думають, а, ну, це опять дрончики. Ну, ви ж не тільки дронами займаєтесь, тому розкажіть, будь ласка, під конкретно, чим саме. Яка там цифра? Останнє, що я бачив, 22 тисячі, вже більше, мабуть, військовослужбовців з 22-го року ми підготували. От, в місяць спроможності десь від 1000 до 1500. Ми зараз насправді трошки зменшимо кількості, більше йдемо в якість, будуть в складність, я би навіть сказав. У нас будуть такі більш комплексні курси. Ми піднімаємося там на вищі рівні. Вже буде навчання для рівня батальйонів, рівня бригад по певних напрямках і так далі. Бо кількість буде зменшуватись, ми вже за нею не женемося. З напрямків, ну, самий такий цінний і головний, на який ми дивимося і вважаємо його дуже перспективним, це, мабуть, військове управління. От Таня про нього знає дуже. Набагато більше. Мій улюблений напрямок, хоча я сподіваюся, що всі Боровітери не чують цього. Цей напрямок у нас... Ні, вони почують. Вже почули. Вони зрозуміли, вже почули. Добре. А тепер продовжуйте. З розумінням цього факту. Ти розказуй, я подумаю, як це потім. Як звідти вийти. Дякую. Цей напрямок має три основні курси, якими ми займаємося, починаючи від нижчих ланок управління в підрозділі, тобто командири відділень, сержанти, ми запустили сержантський курс. На цьому курсі ми навчаємо командирів відділень, які ще не заступили на ці посади, або тих, кого командири підрозділів бачать на цій посаді, як лідерів, бути водночас і лідерами, які можуть вести за собою, адже основний слоган сержанта «роби як я»,
і водночас вміють планувати виконання завдань зі своїм особовим складом і безпосередньо брати участь у бою, тому що це найскладніша ланка управління. Командир на цьому рівні, він і воює, і планує. Стандарти НАТО, сержант, людина основа поля бою. Так, так. Так. І от це такий сержантський курс, який ми розпочали із лідерства, але врешті перейшли і в лідерські якості, а ще й багато в тактичних відпрацювань різних штурмових операцій, адже зараз це дуже актуально, і управління саме підрозділу. Другий курс, який у нас є в напрямку військового управління, це управління діями малих підрозділів. Англійською вони його називають TLP, Troop Leading Procedures. Ми не копіюємо натівські курси цілковито, не подаємо їх як те, що вас врятує від всіх страшних ситуацій на фронті, але беремо за основу те, що є в країнах НАТО, адаптуємо до українських статутів, доктрин, того, врешті, як відбувається все в реальності, бо це теж може відрізнятися від документальних якихось підґрунтів. І навчаємо на цьому курсі командирів рот і командирів взводів, а також головних сержантів на цих обох рівнях, здійснювати планування бою зі своїм особовим складом. Цей курс вже відбувається лише в аудиторії, багато карт і багато імітаційного моделювання. Ми прикручуємо до цього курсу систему імітаційного моделювання Steel Beasts Pro. Про неї теж люблю багато говорити, тому зупиняйте. Вона... Не хочу. Говоріть, будь ласка. Дякую. Вона дуже цікава тим, що допомагає, як і маневрувати на полі бою віртуальному на рівні батальйон чи навіть бригада і нижче, аж до індивідуального бійця, який сидить в леопарді і стріляє по умовних росіян, які там бігають перед ним. До вас найвище звання потрапляє капітан, я так розумію? Найвище на цей курс потрапляє капітан, так. Угу. Але в нас були і полковники. На різних курсах були так різні звання. Так, звичайно. Так це ж уже рівень на інших на інших напрямках. Так. Зокрема, на напрямку військової топографії, що, до речі, дуже похвально, тому що це свідчить про те, що люди не обмежують себе званнями, коли вони хочуть навчатися. І вони йдуть і навчаються цифрових засобів орієнтування на місцевості і так далі. Це насправді дуже великий плюс. Ну і третій курс з військового управління це військовий процес прийняття рішень і планування. За кордоном його називають MDMP, Military Decision Making Process, коли навчають штаб, наприклад, батальйону, полка, бригади, планувати виконання великої операції, тобто в нас це називається великого бою, після того, як вони отримують наказ від вище стоящого командира. Тобто колектив, ви берете колективне навчання, так, умовно кажучи. Так, це колективне навчання. Ми його розгортаємо теж лише в плані планування. Тобто ми не робимо те, що робили раніше навчальні центри в Україні. Наприклад, в Яворові навчальний центр підготовки підрозділів, коли підрозділи і війська безпосередньо ще розгорталися в полях і відпрацьовували тактику. Ми цього не робимо через просто брак спроможностей фактично фізичних. Але ну, і умови, в яких ми зараз перебуваємо. Полігону маленького, власне, немає під рукою. Немає, на жаль. Ось, треба. Так, було б непогано. От, і тут ми працюємо зі штабом таким чином, щоб спланувати виконання операції. Далі, коли ми маємо, ми працюємо з одним підрозділом зараз, тобто ми не міксуємо підрозділи в одну групу, для того, щоб чи штаб, чи командири рот взводів, чи командири відділень вчилися працювати спільно, як одне ціле, як один єдиний організм, своїм особовим складом. Ну, не більше роти, тобто батальйон ви вже не берете, чи берете? Ні, не беремо, не беремо. Вже, да, да. Так, занадто багато всього. Ось, і, власне, оце такі наші управлінські курси. Станом на зараз MDMP – це той курс, який ми провели 15 ітерацій, ми його зараз не проводимо через те, що інструктори мобілізовані, залучені в бойових діях, закривають якісь інші питання, і тому всі, хто нас чує і бачить, якщо ви знаєте цей напрямок, ми вас чекаємо, нам справді дуже потрібні інструктори з цього напрямку. Я б навіть сказав, якщо ви маєте можливість бойовий досвід офіцерський і хотіли б навчитися цього викладати, то ми відкриті як громадська організація до прийому людей саме на всі ці три напрямки. На сержантське лідерство, і на TLP, і на MDMP. Ми готові навчити за кордоном, готові підняти рівень до високого інструкторського і надати роботу. У мене до вас важливе питання. Скажіть, будь ласка, на яких умовах, грубо кажучи, до вас потрапляють і конкретні сержанти, і там, не знаю, і тим більше штаб. Це ж, ну як, взяти треба зняти роту з фронту, умовно кажучи, чи з бригади відправити. Ну, не всю роту мається на увазі, там, офіцерський склад до вас. Як це відбувається, мені дуже цікаво. Це сама бригада до вас виходить з ініціативи? Чи ви дзвоните камбрігу після того, як ви з кимось домовилися, кажете, ей, відпустіть, а вони кажуть, ні, не можемо. Ну, просто мені цікаво, як можуть відпустити зразу там умовних там
8-10 офіцерів до вас вчитися. Це ж фантастика просто. Я просто круг згадую, як там складно з цим, як це відбувається, розкажіть. Якщо можна, звісно. Звісно, нам дуже пощастило в плані запитів, тому що ми громадська ініціатива, відповідно, до нас приходять лише ті, кому це дійсно треба і цікаво. І відповідно, коли до нас звертається підрозділ, і це може бути різного рівня, чи батальйон, чи бригада, певний командир, чи начальник штабу, або той, хто відповідає, офіцер, який відповідає за підготовку, ми просто приймаємо замовлення, опрацьовуємо, розуміємо їхній запит, їхні потреби, дивимося, що ми можемо з тим всім зробити, обговорюємо концепцію проведення цих навчань і виїжджаємо в цю частину проводити навчання. Ми не приймаємо у себе військовослужбовців за цими трьома курсами. Тобто ви самі приїжджаєте з інструкторами туди, там, де вони є, там на ППД чи там куди, і там проводити навчання? Так. Інколи ми отримуємо запити від вищого рівня, зокрема, працюючи з Національною гвардією, найвищий запит ми отримали від бригадного генерала, який відповідає за Західне територіальне управління. Відповідно, він надав нам запит на 5 чи 6, вже не пригадую зараз, батальйонів та один полк, і з ними ми пропрацювали штабні навчання на рівні от полка чи батальйону. Ми може податися на наші навчання і індивідуальний військовослужбовець, якщо це інший напрямок, окрім військового управління. Військове управління – це тільки підрозділ цілісно, а якщо інші напрямки, чи це дрони, чи це зв'язок, чи це там інші, туди може податися індивідуальний військовослужбовець. Тобто командування, звісно, свого, само собою, за погодження. Так, адже всі командир повинні подати лист-запит від свого командира, від своєї частини. Ми просимо всіх і лише приймаємо тих військовослужбовців, від кого ми отримуємо цей лист-запит, як мінімум для того, щоб ми розуміли, хто, з ким ми маємо справу. Для нас дуже важливе питання безпеки, і ми не можемо просто на віру приймати, забрати всіх, запрошувати на наше навчання. Ну, потім к вам прийде ДБР і скаже, що у вас ЗЧшники, так? Всіляки може статися. Не було таких випадків, до речі, мені цікаво. На початку нашої діяльності був випадок, коли до нас прийшов хтось із російським паспортом на навчання. І що сказав? Спробував прийти з російським паспортом. І не вийшло. Не вийшло. Удивительно, як же ж так случилося, так? Так, але ну є різні цікаві ситуації, про які трошки пізніше. Так. Ні, ну це ж я взагалі це був жарт, просто зачештики, виявляється, це не жарт. Ні, так, 22 тисячі військовослужбовців. У нас дуже багато історій на цю тему, але хотілося б про них десь в наступній ітерації, коли вже буде трошки безпечніше. Ні, раді Бога, я і не пропоную. Ні, не буде про це. Так, про це зрозумів. А про індивідуальні, оце дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, чому вчити на індивідуальних, щоб люди розуміли, які конкретно там спеціальності. Ну, для всіх, це ж не ВУЗ, ви ж не даєте ВОЗ, військовості, цьому облікову спеціальність. Але це, просто мені цікаво, якщо це військовослужбовець, він прийшов на вчення, наприклад, на якісь курси, і що це йому дає? Це йому дає фактичні знання і вміння. І якщо йому потрібно ВОЗ, то по деяких з наших напрямків нам зовсім не складно домовитися про те, що він там заїхав в навчальний центр. Після того вони його проекзаменували, і якщо він проходить екзамен нормально, то отримує ВОЗ. Тобто по великому рахунку це можна сказати ВОЗ, але без бумажки. Наша ціль – передати справжні знання, які є мало того, що ну, ми вважаємо якісні, вони ще й оновлюються з фронту, і вони відповідають бойовим діям. Угу. Тобто то, що відбувається на фронті через спеціальну аналітичну систему, про яку можемо пізніше поговорити, воно попадає потім в наші курси, і курсанти виходять з дуже оновленими даними. А ВОЗ це чи не ВОЗ, документація, ми на цьому поки не сфокусовуємося, тому що задача воювати. Mm-hmm. От, це вже справа держави більше. І, друзі, якщо ви не розуміли, що ВОЗ – це військово-облікова спеціальність. Це те, що пишеться в військовому квитку, що ти там, я не знаю, там дроновод, гранатометник, чи ще хтось. Оце от про це йде мова. Добре, так і спеціальності. Розкажіть, будь ласка, окрім тих ваших курсів, от чому ви вчите? Технічні та управлінські курси. Про управлінські ми вже трохи поговорили, про технічні. Тут ми маємо курси з різних видів безпілотників. Ми дійшли до цього питання. Серед безпілотників ми маємо курси із мультироторних, так званих комерційних, весільних, як їх ще не називають, дронів. А не надо, ну, вже так, пробачте, так. Це таке порівняння. Ось це курс, з якого ми розпочали, в принципі, свою діяльність. Взагалі ми розпочали, ми з тобою хотіли навчитися на дроні літати. І ніколи не навчилися. Ми його один чуть не розбили, і потім відволіклися, і тепер стався буревітер. Чому ви тепер вчитесь на бомбардувальнику літати? Я жартую. Ну, або ні. Ось ми працюємо з цими дронами. У нас є курс ґрунтовний, добрий, великий, пишаємося ним, з FPV-дронів. FPV-мультироторних. І взагалі-то зараз будуть FPV-літаки. І крило ж, звісно, не буде окремо, так? І крило окремо, ми, так. Ми коли говоримо в себе в приміщеннях крило, нам зразу інструктори приносять крило. Вони кажуть, що вони літакового типу, і вони не крило. А як вони це називають, до речі? БПЛА літакового типу. За крило. В них там стоїть спеціальне крило, вони зразу приносять його. Якщо крило. Але ми все одно говоримо крило. Це як хірурги не кажуть, що ми не режемо, а ми там, ну, понятно. Зараз, крім мультироторних FPV, буде ще літаковий FPV.
Києві, ударені літакові в Києві. Прикольно. Новинка десь скоро. Круто. І також з дронами ми працюємо з більшими ударними. Це всілякі види мультирозорних дронів, великих, які доставляють гарні подарунки нашому противнику. Питання таке, просто ну так, от давайте зараз може. Мається на увазі от ті, які сертифіковані чи не сертифіковані, ті, які вже використовуються в військах, не використовуються. Чи будуть використовуватися, чи зараз тільки завезуть, чи якісь партнери збираються нам якусь партію передати. Там вже різні комбінації є, деякі в розробці, з деякими ми працюємо, з деякими будемо працювати, з деякими вже відпрацювали. Тих дронів зараз тільки що так, та, на які вчить, от чому дуже багато. Це такі кастомні курси, вони деколи під потреби робляться. От зараз в процесі розробки певних. Якщо говорити, наприклад, про літакові курси, то тут ми не навчаємо на конкретний борт. Ми навчаємо військовослужбовця застосовувати цей дрон, більше навчаємо екіпаж. На 80%, скажімо так. 80% означає, що вони користуються таким універсальним дроном, можна сказати, навчальними дронами, які ми маємо у школі. Угу. Однак навчання на конкретний борт конкретного виробника відбувається додатково. Але воно може вже тривати 2-3 дні, так, тому що так. Людина вже готова. І ми, якщо є потреба така у військовослужбовців, ми довчаємо на цей конкретний борт, який у них справді є. Якщо немає, тоді вони випускаються, приходять тоді, коли в них в підрозділі з'являється цей конкретний борт. Тобто військовослужбовець може до вас приїхати з конкретним дроном, ви його вчите, потім каже, а можна і не там, на, повчись, літай, да? Якщо ти його з собою взяв. Сам. Наприклад, так. Ну, але насправді ми працюємо навіть на деяких виробників. Це теж правда. З деякими виробниками, ми наразі на деякі борти. І під деякі конкретні літачки ми все ж таки вчимо. Угу. Тому що виробник його справа виробляти, а ми на себе забираємо функцію підготовки, розробляємо для них там трошки кастомізовану програму, і вже вони вчаться із цими літаками деколи відразу їдуть. Я так розумію, що якраз все одно, але от саме дрони – це у вас одне з найбільших. Так би ну, воно запити на нього дуже великі зараз. Хоча ми теоретично прогнозуємо в кінці року можливий спад на ці запити. Чому? Дуже багато операторів, дуже багато шкіл, дуже багато військові самі вчаться на фронті, здобувають досвід. Але ж потреба яка в них? Потреба... Звод потрібен фактично дроновод. Дуже велика. Рахуємо. Ми думаємо, що в кінці року може бути спад. Не в цьому ж році, але в кінці може. Цікаво. Угу. Можуть бути інші потреби. Ми стараємося за цим реагувати і дуже стараємося не перетворитися в організацію, яка просто тусується, щоб потусуватися, що от у нас класно пішли дрони, давайте ще більше. Зараз їх справді треба більше. Зараз нам дійсно треба там ще 1000 FPV-шників довчити до кінця року, тому що це важливо. Але як ми тільки ми бачимо, що спадає десь попит, ми цей курс трошки пригальмовуємо, відкриваємо якийсь новіший. Це важливо. Тому що ну, тема така, скажімо, хайпова, і можна зараз на ній танцювати багато, і вона ще важлива. Але коли вона не буде вже важлива, ми будемо відмовлятися. Не думаю, що це колись буде, відверто кажучи, враховуючи, як ця вся сфера розвивається. Тема БПЛА всього точно не відміниться, але всередині відбуваються певні зміни. Наприклад, час зараз ми трошки підгальмували мультироторні цивільні. Ну, логічно. І перейшли в більш спеціалізовані. Ну, нічого, скоро у вас з'являться без там, ці платформи з кулеметами, якими треба буде керувати, чи є щось. Це ж теж БПЛА. Там, де зброя, там не зовсім громадська організація, ми так стараємося навколо цього всього. Ну, навчити, як їздить ця платформа, поставити її. Їздити можна, да. Воно є. Вона може там морозити. Розвозити. А що, камон, реально можуть до вас не можна поставити макет, умовно, там кулемета якогось? Чи це опять ДБР прибіжить з криками? Можна. Тримайте палку. А у нас вчиться ДБР. На кого? Вже раніше було. У вас вчиться ДБР? Були. Да ладно. Представники. Так було. Вчились. У них спецкурс, як тікати на Західну Україну? Ми не скажемо, на якийсь курс давніше був. Полском. Ладно, я жартую. Ні, ну, насправді дуже цікаво. Зараз поговоримо ще про інші напрямки. Mm-hmm. Просто дуже цікаво, дійсно, що от як я, до речі, потім вас спитаю, які у вас що можна розказувати стосунки з Міністерством оборони, наскільки вони вам спускають конкретні свої потреби? Mm-hmm. Це було б логічно, по ідеї. Дуже тісно. Ми з ними майже не працюємо по навчанню, але по інших проектах. По аналітиці ми дуже тісно працюємо і по проектах. Тобто, наприклад, запит на те, кого б ніше треба, от ви якраз з військовими. Ні, це ми з Генштабом. І з військовими, і з бригадами навіть. Я зрозумів. Так. Просто те, які ще спеціальності, окрім дронів, у вас є, це теж дуже важливо, я думаю, цікава тема, щоб люди розуміли. Окрім дронів, ми ще проводимо навчання із військової топографії. На цьому курсі ми навчаємо застосовувати мапи, орієнтуватися на місцевості. Цей курс включає також цифрові засоби орієнтування та відслідковування ситуації, так системи ситуаційної обізнаності. І ми маємо такий трішки нахил при потребі викоригування вогню артилерії, робота з бусолю та інші такі кропиво. Специфічні. Так, кропова, понял, так, окей. Звісно, також. Окрім
цих таких карт мап-мап, ми ще маємо системи ситуаційної обізнаності окремо. І тут входять саме кропива. Ми також працюємо із Дельту, як і з розробниками, так і навчаємо застосуванню. Інші системи, які з'являються і періодично зникають з застосування Збройних сил України. В якийсь момент Віраж вийшов на такий активне використання в ППО, потім ще інші системи, очі, там якісь інші системи, прямі трансляції. Ми в якийсь момент активно працювали для запуску ситуаційних кімнат для підрозділів, виїжджали і будували. Зараз не бачимо в цьому великого попиту, запиту на це. Мабуть, підрозділи роблять це самостійно. Уже зараз ця компетенція, вона дуже сильно зросла в військових, в Збройних силах, і це насправді дуже гарний сигнал для нас. От, тому це цей напрямок, чи ці два напрямки. Окрім цього, у нас ще є напрямок психології. Військовий зв'язок. Військовий зв'язок, отак, це ще до технічних. Психологія, дякую. Це ви психологів військових, чи це саме військових, чи ні? Що мається на увазі? Так, ми тут працюємо в кількох таких напрямках діяльності. Перше, ми працюємо з військовими психологами, офіцерами морально-психологічного забезпечення також. Тут ми з ними пропрацьовуємо два моменти. Перше, це коли підрозділ повертається із виконання бойових завдань, замірювання, в лапках кажучи, температури по палаті. Тобто, що відбувається із військовослужбовцями, повернувшись? Кому потрібна більш детальна, глибша психологічна підтримка? Хто готовий до продовження виконання завдань? І от таке, якби такі зріз. У нас є групи контролю бойового стресу у Збройних силах. Ми також з ними активно працюємо для того, щоб відбудувати їм дієву методику роботи. Це перше. А друге, це перед тим, як військовослужбовці відправляються на виконання бойових завдань, теж важливе правильне налаштування. І в цьому правильному налаштуванні надзвичайно важлива роль лідера і командира. Тобто командира, який мав би бути ідеальним лідером. І тому ми тут великий фокус робимо на лідерстві і працюємо з командирами різних рівнів, не... З батальйонами працювали, але не вище, не вище. Ну, опять же, капітан не вище, так, я думаю. Так, в основному це роти, взводи, відділення. Ті, хто безпосередньо найактивніше працює з особовим складом. І, відповідно, тому тут ми робимо такий фокус на лідерській якості. Ми навіть робили конференцію з військового лідерства. Дуже глибоко зайшли в цю тематику. Працюємо з тими фахівцями, які в ній зараз є, в принципі, і в громадському секторі, в науковому, в військовому, для того, щоб це все, всі найкращі практики туди дати. Орис правильно підмітив, до наших технічних курсів ще належить військовий зв'язок. Це курс, який запустився другим у нашій школі. Це навіть не курс, можна сказати, це напрям. Цілий напрямок. І то навіть він не тільки зв'язок, тому що там в ньому є і РЕБ. Так. І військовий зв'язок раніше був РЕР, але зараз ми РЕР вже не проводимо. Це було спільно з Держспецзв'язком. Зараз ця команда працює окремо. Теж надає дуже якісні курси, але вони вже від'єдналися. А в нас лишився РЕБ і зв'язок. Так. І тут це може бути зв'язок як для тих, хто опинився на посаді зв'язківця в підрозділі і повинен налаштувати зв'язок в принципі, як він повинен працювати системно. Це може бути курс для технічних спеціалістів, які на тій чи іншій посаді в підрозділі відповідають за налагодження зв'язку. Від шифрування рацій, там, не знаю, якихось антен і так далі, до вимірювання спектру, коли ловлять дрони і багато чого іншого. Курс важкий, дуже ґрунтовний, там достатньо багато радіофізики, але він не є теоретичним в своїй сутності. Він дуже прикладний. Там на кожному з наших курсів, і, зокрема, на цьому, є виїзди на полігони. Один, два, три, більше днів, скільки це вимагає курс, для того, щоб всі навички, які викладаються в аудиторії, можна було відпрацювати. Ну, вони зараз з технікою працюють. Це фактично дуже технічно. І там ще є зв'язок одноденний, такий basic КМБ, ми його називаємо зв'язок. Це коли треба в загальному увійти в стан справ, дізнатися, що рація, як користуватись, канали, такі базові речі. Швиденькі, по ньому теж працюємо. Взагалі ці курси часто міняються від запитів. Ми розробляємо ті, які потрібні. А скільки приблизно триває ваш курс навчання? Два тижні зв'язок триває. Сержанти місяць. Сержанти місяць, так? Сержанти місяць, серйозно? TLP два тижні. До двох тижнів, а колективний цей курс великий? MDMP скільки? Да. Він тривав теж два тижні, станом на зараз не проводимо його час. Він на деякий час не проводиться. Топографія? Тиждень, повний тиждень. Є ще коротка версія, коли потрібно просто ввести в курс справ, то він буває там три дні. І знову таки, інструкторський, якщо, то він два тижні буде тривати. І дрони теж два тижні? Дрони по-різному. Так, як завгодно. Літаки три. Ну, логічно. FPV до місяця часу.
там його можна скласти за 3 тижні, якщо все легко вдається. А якщо потрібно трішки більше часу, ми розраховуємо взагалі 4 повних тижні для того, щоб повністю засвоїти всі навички. До речі, цікаво про курс FPV. Ми нещодавно так якраз завітали на цей курс і дивилися, які у нас були оновлення в цьому курсі, як вони були з програми підготовки, які результати, відгуки. Ми часто бачимо відгуки, що військовослужбовці, приходячи на цей курс, втомлюються десь на 2-й тиждень, вже десь під кінець 2-го тижня від того, що вони працюють в ангарі, що вони працюють на локації, не виходячи в поля. Але потім, виходячи в поля вже на третій тиждень, приходиться розуміння, чому ми так довго працювали на симуляторі, чому ми так довго відпрацьовували в манежах, чому ми так довго літали в ангарі, власне, для того, щоб себе впевнено почувати, і вже все, що відбувається довкола, в живому такому просторі на відкритій місцевості, воно, ну, технічні навички були відпрацьовані до автоматизму, наскільки це можливо за цей час навчити, на всьому решту можна було фокусуватися. І звідки беруться курси далі? Взагалі ми зараз дивимося вже на буревітрівські оці речі, як на спроможності. У нас є спроможність, яка стосується радіо, радіозв'язку, РЕБ і так далі. Є спроможність, це певний набір експертів високого рівня, які там в ППЛА розбираються. Mm-hmm. Є спроможність там TLP, планування, є ще одна. І далі в нас є запит, наприклад, екіпажі FPV. Це 4 людини, з яких 3 людини ми можемо навчити, 4-ту людину ми навчити не можемо, тому що це вибухові, ну, це інженерка, коротше кажучи. І тому ми складаємо спроможності зв'язку, спроможності мультироторних, тому що один з цього екіпажу там піднімає ретранслятор і з ним працює, спроможності FPV і складаємо один довгий курс, там уже на рівень роти, чи це на рівень ще взводу. Скоріше, які там для екіпажів FPV на 4 людини. І робимо новий курс, він вже залучає там різноманітну сітку навчання і так далі. Така річ, вона виходить досить динамічна, вона трошки відрізняється від того, що зараз в Збройних силах є, бо в них одна програма затверджується там півроку, і потім вона на 4 роки чи на 2 роки залишається. Воно не зовсім відповідає тим вимогам, які зараз потрібні через війну. Тому ми б дуже хотіли цю динаміку якимось чином імплементувати в навчальні центри, в Збройні сили. Для цього доведеться трохи зробити зміни в нормативних документах, у всяких інших речах, щоб вони були більш динамічні. І тут ми тісно працюємо з МО, якраз, тому що вони наші великі друзі, і там є спеціалісти, які теж горять тим, щоб зробити позитивні зміни в Збройних силах. Вони нам допомагають достукатися і десь трошки щось змінити з якоюсь нормативкою, з якимись речами. Ми з своїми програмами, і от таким чином ми це пробуємо впроваджувати в Збройні сили. От я вас хотів, ну, ви можете не відповідати, звісно, на це питання, я б на вашому місці не відповідав. Але мені, ну, так, щоб не сказали, що ми тут наклепи на Збройні сили. Ну, скажімо так, ми всі прекрасно розуміємо, який часто контингент офіцерів потрапляє в навчальні центри, да? Ви розумієте, про що я кажу, прекрасно. І як би так обережніше спитати, наскільки вони готові от, реально напружуватись, давайте скажемо от, відверто, щоб з вами працювати. Бо щоб з вами працювати, це означає, що треба підняти свою сітку і почати щось робити, а не щоб солдат 2 тижні піддони носив, розумієте? Вони цього хочуть? Отак, чесно кажучи, покладивши руки на серце. Знаєте, можете не відповідати, якщо не хочете. Нам тут не дуже складно в цьому плані. Армія дуже велика. Це 1+ мільйон. Є дуже різні люди і дуже багато. Є люди, з якими дуже складно працювати, і вони навіть деколи блокують там певні речі. Є люди, які не звертають увагу, і якщо щось робиться, вони не проти. А є там люди, які дуже сильно підтримують якісь нововведення. От саме в навчальних центрах. І ми просто йдемо за тим шляхом, який простіший. Ми звертаємося в різні місця. Бачимо там, де найменший опір, там, де є зацікавлені, ми з ними працюємо, і там щось впроваджується. Mm-hmm. У нас немає часу гратися з тими, хто блокує, і ми собі маємо, у нас є така можливість вибрати простіші шляхи. Тому не сказав би, що ми навіть з цими проблемами сильно стикаємося, нам достатньо простору, щоб працювати. Є фантастична кількість чудових людей і в Міністерстві оборони, і в Збройних силах, які хочуть змін. Це фактично є відображення нашої країни зараз. Mm-hmm. Україна стала Збройними силами. І там це є наша країна. Тому там завжди можна знайти з ким працювати, і ці люди, вони рухаються швидко по посадах, по званнях. Ми маємо надію, що за деякий час вони піднімуться вище, вже піднімаються вище. Все добре. Слава Богу. Є надії. Ще одне питання, чисто організаційне. Ну, от умовно, що дуже добре, що у вас така тісна співпраця із МО, з Генштабом. Вони не можуть, умовно кажучи, відповідні підрозділи вас, ну, типу, як командно-адміністративним способом, що тепер навчальні центри працюють з буровітром по цій темі. Ну, так вже є. Так точно. І понеслась. Таке неможливо, ні? Вже так і є по деяких видах співпраці. В деяких бригадах так і є. З деякими навчальними центрами ми дещо спільно робимо. Ну, це ж армія. У нас є спільні навчання міжнародні. Ми, наприклад, наші спеціалісти, 3 інструктори тільки недавно повернулися з Польщі, вони працювали з литовсько-польсько-українською бригадою. І ми, наприклад, там теж навчаємо. У нас з ними співпраця відбувається. Такі речі, що заплановані на цей рік, у нас багато виїздів.
в інших країнах, де ми спільно з місіями міжнародними, які навчають наших військових, теж включаємося, робимо свою частину роботи, будуємо спільні схеми навчання. Тут хочу зробити коротенький коментар якраз про це. Часто може виникати питання, чому взагалі громадська організація з України, яка займається підтримкою Збройних сил в плані підготовки, аналітики і так далі, ще їде кудись за кордон готувати чи допомагати міжнародним місіям, які надають підготовку Збройним силам України, і ця вся схема виглядає якоюсь незрозумілою. Так от, причина, чому ми долучаємося до тих навчальних місій за кордоном, полягає в тому, що попри те, що є натівські стандарти, які добрі, погані, нейтральні, тут судити важко за різними напрямками, беремо така презумпція невинності. Вони всі добрі, хороші, нехай буде так. Якщо у тебе авіація є, так всі добрі. Так. Шикарні, тоді все хорошо. І ракет. Так, звісно. Але чи вони стосуються безпосередньо того, що відбувається на фронті? Чи вони вже оновлені відповідно до тих потреб, які зараз є у Збройних сил України, конкретно яка воює з Росією, з гігантською країною, в якої невичерпні ресурси, як мінімум людські, а ще й технологічні і по озброєнню? Відповідно, тут Україна часто показує винахідливість, таку гнучкість, ініціативність у тому, як ми ведемо бій, в той час як стандарти в лапках, те, як воюють західні країни, вніше, як вони навчаються, не воюють, є дуже прописаним, чітким, алгоритмічним і зрозумілим. Відповідно, нам, для нас великим позитивом, для нас, нашою ролью, вірніше, як громадської організації, є поєднати ці контексти, долучитися до тих місій, які є за кордоном, і допомогти оновити програми підготовки таким чином, щоб вони відповідали саме цим конкретним запитам і не пропонували евакуацію. Те, що не треба буде нашим бійцям. Так, не пропонували евакуацію чи підтримку з повітря. Ви вчите інструкторів, які потім будуть вчити українських солдатів. Ми там з нашими навіть інструкторами працюємо. Я розумію. Там дуже багато українців. Це просто фантастика. Я вам кажу, друзі, коли ця війна коли закінчиться, люди ще офігіють від того, скільки буде України будь-якій мілітарці. Це тільки початок. Багато. Вони вже дивуються, що ГОшка цим займається. Для них це, як недавно сказали, ми взагалі думали, британці кажуть нам, для нас ГОшка це pink and fluffy, ми не розуміємо. Але ми вже починаємо... Песиками, там, котиками. Так, ми би мали там займатися здоровим харчуванням, таким всяким чином. Але от вони починають в Україні будучи, вони розуміють, що тут громадянське суспільство включилося. Ми не кажемо там про бровітер, тільки у нас все громадянське суспільство фантастичне, воно включилося. І вони кажуть, що ми зараз пробуємо це донести нашим Міністерству оборони, там, Британії, іншим, в Швеції. В Швеції нас, до речі, дуже добре зрозуміли зразу, не було жодного опору, навіть питань, чого ГОшка. В Португалії ми зараз часто буваємо там в їхньому аналітичному центрі, і до них потрошки доходить, що громадянське суспільство теж включається до цього. Це буде висновок, це буде урок великий з цієї війни, який повинні прийняти вони. Да, що ніяких більше професійних армій маленьких, які там з туземцями воюють, уже більше не існує. Треба знову, щоб всі воювали. Я думаю, вибачте, дуже важливе питання, щоб ми встигли. Хто у вас інструктори, якщо про це можна публічно говорити? Так. Серед наших інструкторів є цивільні спеціалісти, які технічно є топовими спеціалістами в своїй галузі. Uh-huh. Є ветерани війни, як і попереднього етапу з 14 по 22, так і вже цього активного етапу повномасштабки з 22 року. І в певних випадках у нас є військовослужбовці, які долучаються також до викладання. За узгодженням з їхніми з командуванням. З бригади до У нас співпраця така, що ми проводимо спільні навчання. Та. А які з бригади, якщо про це можна говорити, з якими так. У вас тісна співпраця, чи це технічно? От ми б не хотіли конкретно називати. Є дуже, таких бригад дуже багато, з якими у нас конкретна тісна співпраця. Але... Що можемо сказати точно, це те, що співпрацюємо з силами оборони загалом. До нас на навчання приходять із Державної прикордонної служби, активно розвивають різні напрямки, чи це дрони, чи це управління, чи це імітаційне моделювання, що теж дуже активно в них рухається. Звісно, Збройні сили України, різні роди, види, також і поліція, Національна гвардія, які під Міністерством внутрішніх справ, всілякі інші служби, їхні підрозділи, тобто працюємо зі всіма максимально. Також розвиваємо свою співпрацю із військовими вишами, зокрема, наприклад, із Харківським танковим інститутом танкових військ. Ми розвиваємо імітаційне моделювання, роботу. Чи Харківським буде у мене одне питання? Ну, ладно,
сподіваємось, так, звісно, але так. Я скажу, вибачте, я дуже сподіваюся, що вони звідти переїдуть. Ви ж самі розумієте, який це ризик. Ну, будь-який навчальний заклад у відстані 3 хвилин підльоти балістичної ракети, ну йомайо, там не можна вчити курсантів, ви ж це розумієте. Так. До речі, вони з цього питання, з цієї дилеми виходять тим, що багато теорії, тобто все, що можна перевести онлайн, вони переводять онлайн, практичні заняття у них відбуваються. Все одно ж треба сидіти в аудиторії. Не знаю, до речі, чи в аудиторії, це цікаво, не знаю, як саме відбувається там. Чи вони в аудиторії, чи вони з домів, тут важко сказати. Я сподіваюся, що у них там укриття якесь, збирають курсантів, ну, я не знаю, в Харкові щось вчити. Ну, мені взагалі дуже складно зрозуміти, як далі. От, що буде з цією великою кількістю військових і там всяких от, спеціалізованих вишів в цьому місті? Це, по-моєму, дуже велике питання, як їх можна там залишати. Ну, це так, тема. Так, всі ці прифронтові, звісно, це важко. СБУ академія, наприклад, як її можна лишати в Харкові? Ну от у тебе цілий курс сидить молодих СБУшників. Прилітає ракета, всі загинули. Ну як можна вчити в таких умовах? Ладно, так. Це так. Ви просто цікаво, ви про вищі згадали. Національної гвардії теж там академія. Ну так. А що академія там збройних сил, там великі, там ще якісь там, не знаю, сухопутки. Ви з ними співпрацюєте, не співпрацюєте? Так, із Львівською академією імені Сагайдачного, з університетом оборони, який був Черняховського, вже не Черняховського, тут до Києві. Просто Національний університет оборони. Але з ними не по навчанню, а більше по аналітиці. У нас ж після навчання другий величезний напрямок це аналітика. І от сухопуткою ми по аналітиці з університетом оборони по аналітиці. Так, ми проводили навчання у Національному університеті оборони спільно з шведськими, з американськими інструкторами з використання системи імітаційного моделювання для проведення підготовки. От, зокрема, Steel Beast Pro, з якою ми працюємо, там ще інші системи, як їх інтегрувати одна з одним, в принципі, для проведення навчань, як моделювати бій, пропонувати різні варіанти дій при плануванні бою, симулятори всілякі. Ми дуже так активно йдемо в цю тематику і стали таким, можна сказати, хабом, центром в Україні. З імітаційного моделювання, такий міні-центр, я б сказала, куди звертаються зі всіх різних сил оборони для того, щоб встановити системи, навчитися їх інтегровувати в процес навчання, правильно застосовувати, там оновлювати і так далі. Ми, як громадська організація, активно беремо участь і теж в підтримці і розробці, в підтримці розробників цієї системи. Ми переклали її на українську мову для того, щоб вона була комфортна для наших військовослужбовців. Була російська, була англійська. Звісно, не хочемо ні тої, ні іншої використовувати. Ти маємо українську версію і також навчаємо, як це правильно застосовувати і бригади, які зацікавлені, і навчальні центри та виші. Може, такий тізер легкий. Ми зараз з одною країною наче плюс-мінус вже домовилися про те, що невдовзі відкриємо в себе такий навчальний центр імітаційного моделювання на нашій базі, от де можна буде розгортати такі різні системи. Ну, поки не кажемо, що йде, тому що треба фіналізувати ці речі. О, і от тепер ви якраз от це питання, яке я не міг вам не задати. Ви громадська організація, масштаб у вас, ну, діяльності офігіваючий. Як ви збираєте кошти, на які гроші ви існуєте? Чи дають, наприклад, вам гранти західні наші дорогі партнери, які у нас раніше тільки на про якісь програми котиків, собачок, пожалуйста? А ні, про армію, ні. Ви що, не взяли? Тому от мені цікаво, як ви живете. Фандрайзинг. Той самий, за який зараз працює, ну, громадянське. Ні, це одна. Це ще співпраця з відповідальними бізнесами великими, які підтримують по-своєму це. Є гранти, частина грантів. І зараз ми сфокусовуємося дуже сильно, тому що ми вважаємо, що такою додатковою нашою цінністю, якщо ми побільше залучимо грантів міжнародних, це так само по-своєму якийсь ввід грошей в Україну. Тому ми зараз працюємо з ними тяжче, і оскільки ми військова організація, нам дуже тяжко отримувати гранти, тому що навіть слово «мілітарі» в нашій назві вже зразу закидає 90% грантів. І що, шведів не відлякує слово «мілітарі»? Ні, вони в захваті, вони хочуть воювати, в них все добре. Швеція ще не вступила в НАТО, вони на цьому курсі. Тому нам складніше, ми працюємо з НАТО, ми працюємо з державами, ми працюємо з місіями, ми працюємо з гаврементами, з міністерствами оборони різних. Це зараз у нас такі просто проекти, ми їх розробляємо, починаємо один до одного переглядатися, вони до нас, ми до них, бо вони ще так не дуже розуміють. Але вже є таке розуміння, що до кінця цього року ми, мабуть, вже частину таку досить суттєву нашого фінансування зможемо отримувати і від них. Ми для цього ми повинні були перейти певний шлях. Там наша перша поїздка така серйозна, це була на тему аналітики. Ми з'їздили в Португалію, головний аналітичний центр НАТО, JALC, Joint Analysis Lesson Learning Center.
провели там зустріч дуже ефективно. І після того, коли нам про нас вже почали писати в НАТО, то, що ми там відвідали, воно почалося. Це типу така легенька валідація була. І зараз у нас вже ця міжнародна діяльність ведеться на такому досить хорошому рівні. Таке питання не можу задати, а українська державонька наша рідна не хоче якось, так би мовити, враховуючи ну якби масштаб вашої діяльності, як то теж взяти в цьому участь? А ми дуже співпрацюємо. От зараз ми в квітні їдемо спільно з Міністерством оборони, Генеральним штабом, і ми на конференцію в Португалію. Фінансування, тобто держава не хоче, ми не хочемо фінансувати, ми хоча б якісь сектори, де ви конкретно готуєте військовослужбовців, не міняєте державу по великому. Ми відмовились, ми не хочемо. Чому? Тому що ми не хочемо з державними грошима працювати. Що потім вам ДБР не навчатись приходили? Хай вони краще не навчаються. Ми відмовились від цих грошей. Ми вважаємо, що державі і так зараз нелегко. І ми вважаємо, що ми краще сфокусуємося на тому, щоб домовитися з тими, хто нас під країнами, партнерами, які нас підтримують, щоб з ними працювати на цю тему. Але ж ви по факту навчальний центр. Ну як? Ну, це зацікавлена підготовці фахівців. Це військовослужбовець, якому він платить зарплату. Ви йому, по суті, безкоштовно підвищуєте його фах. Чому держава не має за це платити гроші? Я не розумію. Так у нас поки що виходить, не час в держави поки що брати гроші. Ми відмовляємо. У нас було декілька пропозицій, ми відмовилися насправді від досить серйозних. А що на бригадному рівні? Дивіться, у них же все одно хоч 10% від того самого, господи, ПДФО все одно є. Є бригади, які сотні мільйонів гривень мають грошей. Чому вони не можуть їх витрачати на вас? Вони мають на що витрачати. Вони мають, хай купляють дрони, хай якісь речі роблять. Ми поки що знаходимо шляхи собі фінансування, і це поки що нас тішить. Так. І також питання прагматичне, бюрократизації цих всіх процесів. Ну, це да. Ми як громадська площадка не маємо жодних таких обмежень, коли нам потрібно офіційно сідати і гарною комісією затверджувати там певні наші бюджети. Ну, звісно, робимо це по процедурно, як робить громадська організація, все так, як потрібно, але воно не передбачає такої затрати часу, ресурсу, дерев, які йдуть на виробництво паперу, які ми мусимо переводити в цих всіх оформленням якихось бланків і так далі. Тому нам в тому плані простіше, і маючи справу з державою, особливо з фінансуванням, ми застрягнемо оцих всіх складнощів. Є журнал обліку журналів? Звітність у нас є, вона відкрита. До речі, вона досить прозора там при будь-яких запитах. Ми так щомісяця її робимо, але вона є. Це був жарт, ви можете не коментувати. Звичайно, звичайно. Тому що всі наші донори, вони вимагають дуже, дуже суворої звітності, і вона є. Ми просто, як, ну, оскільки ми не держава, нам легше відкрити новий напрям FPV там за тиждень, а в державі, щоб закупитися в навчальний центр, то, що Таня говорить, їм треба це робити, не знаю, там півроку, а там вже зовсім інші будуть технології. Водночас через ми... Водночас ми насправді надихаємося тим прикладом бригад, які самостійно, попри всю складність, трудність і участі в бойових діях, і через і попри втрати, і попри оці всі бюрократичні процеси, процедури, документи, встигають і здатні створювати свої навчальні спроможності, причому робити це настільки вдало і ефективно, що від цього справді хочеться робити ще більше і ще активніше долучатися до їхньої підтримки. Ми відвідували кілька бригад, які розгорнули на своїх потужностях і центри імітаційного моделювання на своєму рівні для свого для штурмового. Наприклад, але не тільки. Звідки? Але не тільки, насправді різні підрозділи, і вони ці кошти для того, щоб запустити, збирають самостійно, вони не йдуть цими шляхами, які зараз які є складними, вони намагаються от іти до результату. І це теж такий гарний приклад для нас, не зав'язуватись. А тепер питання на засипку. Не було у вас моментів, коли до вас приїжджає якийсь генерал з лампасом і каже: клас, мені все так подобається. Так, значить, завтра всіх мобілізуємо, ви тепер піді мною. Були такі спроби. Були такі спроби. Та, подивіться, я все бачу, пані Тетяна, як ви смієте. Було, я поняв. Але... І з кожного роду війська держали, так намагались зробити, да? Ну, ми ж працюємо з дуже великою кількістю різних добродіїв. І, тобто були такі випадки. Це ж, якщо так один зробить, то не сподобається комусь іншому. Ну, а вже пізно, все. Насправді, в нас дуже багато людей мобілізовується з наших інструкторів, ідуть служити, і це нормальний процес, він відбувається. У нас немає позиції проти мобілізації жодної. Ні, звичайно. Я маю всіх, типу, акцентів. Але спроби віджати, до речі, була ця історія, декілька разів були ці ідеї.
вони просто неефективні. Я згоден. Ці люди часто вони можуть бути менш ефективними там, ніж тут поки що. Але коли ці люди відчувають, що вони вже хочуть бути ефективними в військах, вони просто йдуть, мобілізуються і служать. І потім там, ми їх завжди чекаємо назад. Також з нашої команди запрошують людей працювати у різні органи в міністерствах і так далі. Ми дуже сприяємо насправді і радіємо за тих наших учасників команди. Шкодуємо, що вони йдуть з команди, але радіємо, що вони йдуть, просуваються далі, як вони можуть ще, де вони ще можуть активно підтримувати Збройні Сили там на офіційних посадах, де це не буде забюрократизовано, зашкарлупло, а буде справді прогресивним, вони можуть щось туди, якийсь хороший внесок зробити. Ну, але з іншого боку, від нас ніхто не йде. Йдуть трошки. Ти вступив в Боровітер, ти завжди Боровітер. Такі дуже колеги з Крука пишуть, зрадив з Боровітром, понятно. Ну все, більше мені не пиши. Крук, фантастична організація. Я жартую, друзі. Ми дуже їх любимо, вони молодці, абсолютно. Не зважайте, це знов дурний жарт. Напевно, я єдине спитаю наприкінці розмови. Ваша головна мета, як ви вважаєте, що має стати фінальним акордом розвитку вашого проєкту? Що це має бути в кінці? Ми завжди, коли це говоримо, це так складно виходить, що всі ображаються. А от ви спробуйте просто. А ми підсилюємо спроможності Збройних Сил. Ні, це понятно. Ну от для себе, як ви це бачите? Коли ви скажете, окей, все, тепер ми можемо це віддати в чужі руки, ми все зробили, воно працює, робить якийсь проєкт. Що це має стати? Якийсь великий навчальний центр гігантський? Проекти, ми ж різні. У нас, крім навчання, є, наприклад, аналітика. Це перший проект, який насправді зараз інтегрується вже в державу. Тому що навчання складніше інтегрується. Аналітика, до речі, що і звідки взялася? Є навчальна програма, є війна. Між ними потрібен зв'язок. Тому що навчальна програма кожен наступним курсом повинна вчити того, що вже дізналися і проаналізували з війни. Тому ми відтестували в себе таку систему, яка слухає, там, що відбувається по якомусь там виду дрону, наприклад, там-то на війні, аналізується і потрапляє назад в навчальну програму. Приходить курсант, в нього є дані вже двохтижневої давності з фронту, і він уже по цих оновлених, проанотованих даних вже вчить щось нове. І ця сама програма, вона катастрофічно потрібна державі. Називається Lesson Learned методологія. По ній працюють всі західні армії світу. Ми виявили, що оця методологія в державі, вона вимагає дуже сильного підсилення, скажімо так, акуратно. Там потрібно багато роботи з нею проводити. І ми здружилися з Генеральним штабом, з Міністерством оборони. От Боровітер, у нас є такий меморандум на цю тему. Ми впроваджуємо цей процес на різних рівнях в державу. Там пишеться портал в Генеральному штабі, розробляється методологія. Організуєте в державу, я зрозумів. Боровітер робить проект, віддає в державу. Боровітер не вибудовує в себе паралельної спроможності, не дай Боже, не конкурентної з державою. У нас немає такої історії. Ми допомагаємо там, де це потрібно. Там, де не потрібно, ми не втрачаємося. Дякую. Вибачте, просто у нас вже час закінчиться. Дякую вам дуже за вашу діяльність. Побажаю вам тільки успіху, повторюся. Хороша ідея, але ви захопите світ, всі діла, почому ні? Варіант. Це теж варіант. Дякую вам дуже, Тетяна Остро, РЕС Білоус, засновники Боровітра. Ну, а ті, хто зацікавився, друзі, зайдіть, почитайте в інтернеті, не проблема. Якщо ви військовослужбовець, а якщо ні, то теж зацікавтесь, тому що все одно потім будете. Пані та панове сержанти, офіцери, ми дуже чекаємо від вас резюме і на роботу. Дякую вам дуже, побачимось, почуємось.